кір атакує. Інфекційну хворобу діагностували одразу у 9 людей. Усі вони перебувають у Львівській обласній інфекційній лікарні. За словами медиків, стан пацієнтів середньої важкості. Де і як заразилися, невідомо. За попередньою інформацією, усі працівники одного підприємства. Тож поступлення хворих очікують і надалі. До слова, цього року спалах кору зафіксували у 15 областях України, зокрема у сусідній Франківській. Загалом захворіли більше 700 українців. З п'ятниці по сьогоднішній день поступали з однаковими симптомами. Перші симптоми – це висока температура, нежить, кашель, сльозоточивість, а згодом з'явилося висипання, яке характерне для кору – це є етапність, починаючи із обличчя, продовжуючи на грудну клітку і на кінцівки. Про небезпечне захворювання також будуть говорити і у розмовній студії. Наш гість Олег Ковут, заступник директора Львівського обласного лабораторного центру МОЗ України. Доброго вечора, пане Олеже. Маємо 9 хворих. За попередню інформацію, у всіх них діагностовано кір. Всі вони працівники одного підприємства. Як далі діяти в цій ситуації? Чи перевірятимуть інших працівників? Яка загалом процедура? Ну, перевіряти працівників однозначно неможливо. Чому? Тому що їх дуже багато раз. А по-друге, вірусологічна лабораторія тільки одна в обласному лабораторному центрі, і вона фізично не зможе того робити. Але це не означає, що ми будемо просто сидіти і спостерігати за ситуацією, яка склалася. Вже сьогодні на рівні району пройшла комісія техноекологічної безпеки з надзвичайних ситуацій. Ми спільно з районом підготували ряд пропозицій. В першу чергу воно буде стосуватися питання нагляду за працівниками. Ви тільки що чули симптоматику. Дуже складно, особливо в цей період, ми зараз якраз в стадії, так би мовити, в сезоні простудних захворювань, а кір починається абсолютно так само, як будь-яке простудне захворювання. Там дуже важко розрізнити, поки не з'явилося висипання на тілі, все-таки що це є, чи це чи кір, чи просто елементарне простудне захворювання. Тому то, що ми постійно говоримо, скажімо, Держсанепідслужба колись, тепер працівники лабораторного центру та й медична мережа, якщо у вас з'явилися ознаки захворювання, в даній ситуації, скажімо, простудного, залишайтеся вдома і викликайте лікаря, і тільки він постарається, зможе визначити ознаки того захворювання. Бо я абсолютно впевнений, що захворювання попало на це підприємство саме через те, що людина була хвора, і ще до висипання, за декілька днів до висипання, вона вже стає небезпечною, вона вже стає, виділяє вірус, який дуже швидко поширюється, і він, так зване, дуже вірулентний, він дуже швидко проникає в організм, і якщо людина не перехворіла на кір або не була щеплена, як правило, викличе, в 95% викличе захворювання в цієї людини, якщо, ще раз повторюю, вона спілкувалася з хворим. Хворі, які нині перебувають в Львівській обласній інфекційній лікарні, їхній вік від 21 до 40 років, якщо я не помиляюся. Так, приблизно. А для якого віку є кір найнебезпечніший як хвороба? Ну, важко сказати. В будь-якому віці кір може протікати як в легкій формі, так і важкій. Це залежить від ряду факторів. Від того, наскільки швидко, то, що ми говорили тільки, що звернеться людина до лікаря і отримає адекватну медичну допомогу, залежить від опірності організму. Ну, але зрозуміло, що, напевно, більш небезпечний в дитячому віці, тому що там опірності ще такої немає, особливо, якщо дитині не були зроблені щеплення. Я би просто хотів звернути увагу, ми весь час говоримо про щеплення, і це не голослівно, ми проводимо статистику. От тільки що називалося, скільки в нас захворілих по Україні, в Україні. Станом на початок цього місяця у Львівській області захворіло 64 людини на кір. З них 54 були діти. І коли ми вивчаємо, а ми кожне захворювання розслідуємо, вивчаємо можливі його причини, ми встановили, що з тих 54 дітей 43 були не щеплені. От вам і причина. Тобто основна причина – це вакцинація, яка рівень якої дуже низький сьогодні. Безумовно. Можливо, там є і інші фактори. От ми говорили тільки що відносно періодичності. Дійсно, вона спостерігається 5-6 років, особливо останніми, ну, скажімо, вже в цьому столітті ми вже мали 3 такі епідемії. Дійсно, є сезонність, можливо, вірніше, періодичність. Можливо, вона зв'язана якось з самим збутником, але це справа вчених. А ми однозначно можемо сказати, що недовіра до щеплення –
небажання деяких батьків забезпечити здоров'я своїх дітей, бо вони мають право на здоров'я згідно закону про дитяче населення. Це приводить до захворювання і через це збудник кору циркулює в людському суспільстві. Він дає невелику кількість захворювань в такі проміжні роки. Скажімо, минулого року у нас було 5 випадків захворювання. Того року ми вже маємо 64. Ну, плюс оті, які зараз вже є, 9 випадків. Я, можливо, песиміст, але епідеміолог все-таки думаю, що це не останні захворювання, бо підприємство досить велике, і там навіть розмежування між людьми немає. Вони працюють в одному величезному цеху, де контагіозність досить висока, і, напевно, на жаль, будуть ще випадки. А що десь 18-й рік, ну, важко сказати. Збудник кору передається через чхання, через кашель, через тісний особистий контакт. Так. Як ще він може передаватися, як себе убезпечити в суспільстві? Ні, це тільки таким шляхом. Це так звана повітряно-крапельна інфекція. Збудник кору не стійкий. На предметах, скажімо, довкілля він зберігається приблизно до 2 годин. І тому самі елементарні речі я би радив. По-перше, в цей період, і це не тільки кору стосується, навіть того самого грипу і простудних захворювань, все-таки постаратися уникати перебування, де є багато людей. По можливості, звичайно, я розумію, що якщо ми їдемо на роботу, то ми мусимо їхати в громадському транспорті і нам діватись нема куди. Але навіть якщо ми в громадському транспорті, звертайте увагу, чи немає біля вас людей з ознаками захворювання. А це можна легко побачити. Людина кашляє, в людини нежить, вона навіть очі в неї такі запалені, як вона говорить в народі світі. Це перші ознаки якогось захворювання. І постаратися, скажімо, від тої людини стати подалі, звичайно, ми не скажемо їй вийти, тому що вона така сама людина. Але якщо я вже заговорив за людину, яка хвора, і то, що ми починали з того, все-таки, якщо ви почуваєте себе недобре, у вас є ознаки якогось простудного захворювання, це може бути багато різноманітних захворювань, в тому числі кору, тому залишайтесь, будь ласка, вдома, викликайте лікаря. І саме основне, все-таки, треба довіряти лікарям, треба дітей щепити. Вони знають, як щепити, якою вакциною щепити. І я запевняю, що в нас немає поганої вакцини. Інколи говорять, там вакцина десь приїхала з Індії, десь приїхала з Кореї. Вакцини виготовляються тільки на тих підприємствах, яким дозволила Всесвітня організація охорони здоров'я. Неважливо, вони де є. Це дуже складне, серйозне виробництво. І воно, допустимо, як в нашій країні, поки воно дійде до споживача, тобто поки зроблять щеплення, воно проходить як мінімум трьохкратну перевірку. Тобто безпосередньо на підприємстві Всесвітньої організації охорони здоров'я і в національній лабораторії. Пане Олеже, дві людини, двоє дорослих людей, двоє дітей вже загинули цього року від кору. Де щепитися у Львові? На завершення нашого ефіру давайте скажемо нашим глядачам. Це звичайні поліклініки чи, можливо, якісь спеціальні центри? В кожній поліклініці є щеплювальні кабінети. І там кожна мама прекрасно знає, бо її завжди запрошують на щеплення, і там можна прощепитися. Що стосується дорослих людей, якщо вони мають бажання прощепитись, і тут проблеми ніякої немає, і ми би рекомендували, допустимо, навіть на підприємстві то зробити, але це вже пізно, бо там є певні вимоги, тільки протягом 72 годин, тобто трьох доб від перших випадків, ми вже пропустили. Але для дорослих це щеплення. Щоб щепитися, зверніться до свого сімейного лікаря, і він вже порадить, але це вже буде за свої кошти. Тому що вакцина, як КПК, так звана, проти кору, паротиту і краснухи, для дітей державою виділяється безкоштовно. А для дорослих вона дуже дорога? Я не знаю, чесно кажучи, яка її вартість зараз, але я думаю, що, як поцікавить, я впевнений, що вона не дуже дорога, особливо, якщо порівняти з вартістю лікування, а особливо ускладнень. Бо кір дає дуже серйозні ускладнення. Особливо зі сторони дихальних шляхів, це можуть бути пневмонії, це може бути ураження центральної нервової системи. Тобто захворювання складне і небезпечне. І оберігатися є чого. Дякую вам за цю розмову. Олег Когут, заступник директора Львівського обласного лабораторного центру МОЗ України, наш гість сьогодні. Ми говорили про кір, який атакує Львівщину, зокрема. І варто пам'ятати, що вакцина від кору є однією з найважливіших вакцин від інфекційних хворіб.